Доброго ранку, Україну. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Традиційно давайте почнемо цей день з сюжету, який нам розкаже про цей день в історії, після чого ми почнемо обговорювати найактуальніші теми цього дня. 7 лютого 1964 року британський гурт «Бітлз» вперше прибув до США. В аеропорту Кеннеді у Нью-Йорку Джона Леннона, Пола Маккартні, Рінго Стара і Джорджа Харрісона зустрічали понад 3000 прихильників. Варто зазначити, що за 6 днів до прильоту Бітлів у Штати їхня пісня «I want to hold your hand» вийшла на першу позицію хіт-параду у США. Цього дня 1984 року американський астронавт Брюс Маккенле став першою людиною, яка вийшла у відкритий космос без страховки. Він використовував спеціальний пристрій на реактивній тязі. З його допомогою Маккенлес відлетів на 100 метрів від корабля «Челенджера» і рухався зі швидкістю 2 км на годину навколо нього. Потім Брюс Маккенлес безпечно повернувся на борт. Без страховки у відкритому космосі він пробув 1,5 години. 7 лютого 1990 року Пленум Центрального комітету Компартії Радянського Союзу проголосував за скасування однопартійної системи. Це відбувалося на тлі масових мітингів у Москві та інших містах тодішнього СРСР. Тоді фактично КПРС погодилась на те, щоб альтернативні політичні партії мали можливість боротися за політичну владу в країні. А це, зокрема, стало ще одним симптомом колапсу радянської системи, яка зазнала краху менш ніж через 2 роки. 25 грудня 1991 року з поста президента СРСР подав у відставку Михайло Горбачов, а 31 грудня 1991 року Радянський Союз офіційно припинив своє існування. У цей день 2010 року в Україні відбувся другий тур президентських виборів. Тоді переміг Віктор Янукович, який нині перебуває в бігах у Росії. Він здобув майже 49% голосів виборців, а його опонент Юлія Тимошенко – майже 45,5%. 7 лютого 1906 року народився видатний український авіаконструктор Олег Антонов. Він створив понад 60 типів транспортних літаків і планерів. Пішов з життя Антонов 4 квітня 1964 року. Окрім тих подій, які щойно були зазначені у сюжеті, наука йде вперед, і тим часом, поки машина летить собі тихесенько у космосі, в Україні намагаються прийняти закон про антикорупційний суд. Принаймні про це дуже сильно просить президент пан Петро Порошенко. І обговорювати політичні теми ми дуже сильно любимо зранку, тому запросили, власне, політолога Олексія Якубіна до нас у студію. Доброго ранку, пане Олексію. Ну, насправді, дійсно, у мене такий дуже серйозний дисонанс між тим, що відбувається у світі, і тим, що відбувається в Україні, тому що, по-перше, це, звісно, вічна і улюблена історія про антикорупційний суд, і, зокрема, не менш вічна і не менш цікава історія про закон про реінтеграцію, деокупацію, хоча жодних з цих слів немає в цьому законопроекті, а вже законі. І є новина про те, що там були внесені правки, і правки були серйозні. Давайте поступово все обговорювати. Спершу, напевно, давайте послухаємо, в нас є цитата Петра Порошенка стосовно антикорупційного суду, і потім це обговоримо. Верховна Рада протягом нової сесії продемонструє свій реформаторський потенціал так само, як вона робила це восени. Попереду місяці відповідальних рішень. Але що просив би народних депутатів зробити негайно, так це у строгій відповідності з усіма регламентними процедурами розпочати розгляд внесеного мною законопроекту про антикорупційний суд. Так само розраховую, що парламент підтримує мою ініціативу щодо скасування електронного декларування для громадських активістів. Ну, тобто, слава тобі, Господи, напевно, вже можна не сумніватися в тому, що антикорупційний суд буде, але питання, яким саме він буде. Так. Тобто, от ваші прогнози, пане Олексію, ваші думки з цього приводу? Тут ключове питання, яким він саме буде і коли він буде. Чому я так говорю? Тому що ми, власне кажучи, бачили за останній час, наприклад, певну зміну позицію президента, тому що в минулому році президент був проти антикорупційного суду, він казав про антикорупційну палату, що її буде достатньо у Верховному суді. Тепер президент змінив свою позицію останні декілька місяців, але змінив не сам по собі, а під впливом наших міжнародних партнерів, в першу чергу міжнародних фінансових інституцій, які, давайте чесно говорити, в ультимативній формі почали від України вимагати створення антикорупційного суду. Але ключове тут питання розбрату полягає в тому, що вони вимагають його створити тут і зараз.
А якраз президент і правляча коаліція, вони погоджувалися його створити, але з такою ідеєю, що він запрацює лише в 2019 році. Наскільки я розумію, поки що це питання до цього часу не вирішено. Все ж таки, коли він запрацює. Тому що якщо ми подивимось на діючий кошторис, на діючий бюджет, коштів на антикорупційний суд там не заплановано. Тобто, відповідно, для того, щоб його сформувати, буде потрібно змінювати в тому числі і діючий держбюджет. Плюс, наскільки я розумію, все ж таки влада розраховує. Знаєте, тут дуже добре сказали, що оці ініціатива президента відмінити електронне декларування для представників громадського сектору, я думаю, що це підслащена пілюля. Пілюля сказати, що бачите, от ми тут відмінили для вас електронне декларування, але антикорупційний суд зможе запрацювати лише з другої половини 2019 року. Тобто після виборів і парламентських, і президентських. Чому відміна є декларування є важливою саме для громадських активістів, як ви вважаєте? Чи вона не є важливою? А вона є важливою, але знаєте, тут таке є питання більш складнішого характеру, полягає в тому, що, на мою думку, все ж таки, громадські організації мають звітувати, і суспільство має знати, хто їх фінансує, да? Звідки вони отримують ті чи інші кошти на свою діяльність. Так є в більшості країн світу. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, вони теж мають вказувати про свою фінансову звітність, подавати такі звіти. Інша справа, чи має це бути у вигляді електронного декларування, чи це має бути у вигляді такого публічного звітування, де ці організації просто мають надати таку публічну інформацію, хто їх фінансує, скільки вони отримали коштів на той чи інший грант. В даному випадку ми пам'ятаємо, що оця історія з введенням декларування з боку щодо громадських активістів, вона триває ще з весни 2017 року. І президент і тоді вже брав на себе зобов'язання, що це питання буде вирішено, але ми бачимо, що це питання до цього часу так і не вирішено. Я думаю, що зараз буде спроба зробити такий своєрідний обмін, навіть, знаєте, дати нібито, назвемо це так, своєрідного хабаря представникам громадських організацій, відмінивши для них електронне декларування, а взамін, що вони будуть менше критикувати в питаннях, пов'язані з запуском антикорупційного суду. Ну, насправді, також досить незрозумілий тут момент стосовно цієї відміни, оскільки у свідомості українців, насправді, будь-який громадський діяч, а тим паче, якщо це громадська організація, це завжди певний такий рівень довіри до нього зумовлений громадською діяльністю. Ми сприймаємо, що... І це в нас ледь не святий. У нас всі погані – це ті, хто у владних структурах, а всі інші – вони хороші. То в чому проблема? А чому, нехай там в Америці ось так, немає декларування, але нехай вони будуть загальнодоступними, ці відомості. І що, в цьому є проблема? Їм хіба є що приховувати? Я насправді теж в даному випадку вважаю, що взагалі громадські діячі мали б першими сказати, що давайте ми покажемо приклад того, як ми маємо бути прозорими, і ми показуємо перші, що от бачите, наші декларації, от наше майно, от скільки ми отримаємо, от джерела цього отримання цих коштів, от як ми їх використали, от як ми прозвітували. Тобто, навпаки, на мою думку, це ще збільшило до них рівень довіри. Але, знов-таки, ми розуміємо, що в нашій країні так чомусь склалось, що, знаєте, інколи бути антикорупціонером теж стало достатньо вигідним бізнесом. І я думаю, що про це теж треба говорити, що у нас є корупція і не лише у владі, і не лише, наприклад, там в бізнесі, але є корупція і в громадському секторі. І про це теж треба говорити, тому що це теж проблема. Тому що корупція, яка є і в громадському секторі, вона в подальшому просто підриває довіру до цього сектора як незалежного, як сектора, де справді формуються якісь суспільно значимі ідеї і цінності, а не лише просуваються кон'юнктурні речі. Напевно, ви праві, але разом з тим для мене, напевно, ось ця заява президента, вона останнім викликала найбільший подив саме стосовно електронного декларування для громадських організацій, тому що, як для мене, тут проблем немає в принципі. І чому це так закидається, тим паче, якщо враховувати вашу версію, то абсолютно. Це аж надто і більш того, я думаю, що президент мав би, взагалі, представники громадських організацій, ще раз повторюю, це тезу, про яку я кажу, вони мали перші б сказати, що навпаки ми тільки за, щоб ця система працювала, і ми готові показувати повну прозорість в цих речах.
Щодо прозорості, хочеться продовжити, звісно, це питання поправок, які були внесені, і нам це так от презентувалося, Іван Вінник, принаймні, як така серйозна, фундаментальна робота, тому що, знову ж таки, правки вносилися дуже довго, це був не один день і навіть не тиждень. І врешті-решт я навіть зацитую, тому що дійсно це філігранна робота, яка потребує скрупульозної точності. Тобто правки такі були ухвалені, такі як служба зовнішньої розвідки та інші, замінили на розвідувальні органи. У визначенні Генштаб СБУ заходи і АТО можуть здійснюватись паралельно і одночасно, прибрали слово «паралельно», а також слово «інваліди» замінили на «особи з інвалідністю». Ось такі правки були внесені до законопроекту. Але не було внесено, знаєте, ключової правки, на яку, до речі, наполягала ПАРЕ, так, і була резолюція ПАРЕ, де була прописана норма, що цей закон, він може бути більш-менш використаний в тому випадку, якщо в нього буде внесена правка щодо питання мінських домовленостей. Тобто це є в резолюції ПАРЕ, на жаль, ми бачимо, Верховна Рада не прислухалась до Парламентської асамблеї Ради Європи, що, на мою думку, є не зовсім правильно. Чому? Тому що подальшому це може поставити питання щодо інших резолюцій, які ПАРЕ видавала, в тому числі на користь України. Я просто нагадаю нашим глядачам, що ПАРЕ – це єдина міжнародна організація, яка на офіційному рівні визнавала Росію країною-агресором. Тобто це єдина міжнародна організація, яка так робила. А відповідно, якщо ми наразі не дослухались до однієї з резолюцій Парламентської асамблеї Ради Європи, то виходить, що ми, знаєте, ставимо питання і під іншими резолюціями, які приймала ця організація. Тобто я думаю, що якраз от якщо говорити про питання мінських домовленостей, в цьому є проблема. Да? Тому що виходить, що якщо ми цей закон просто прийняли без згадки про мінські домовленості, це означає, що за великим рахунком він є просто політичною декларацією. Тобто тут можна погодитись з представниками опозиційних сил, з Юрієм Бойком, який говорив, що без цієї правки цей закон просто сприймається як закон скоріше про дезінтеграцію. Просто як політична декларація заради політичних цілей, які є в парламенті. Але не заради того, щоб вирішити проблему наших східних територій і їх реінтегрувати в лоно України. Пане Олексію, насправді всі ж чудово усвідомлюють і прекрасно розуміють, що народні депутати свідомі того, що вони роблять. Я не вірю, що аж настільки абсолютно все погано. Свідомі, тобто, і була така теза, ми неодноразово обговорювали це в нашому ефірі, те, що до виборів в Російській Федерації питання Сходу України, воно буде максимально відтягуватися і намагатимуться зробити все, аби взагалі ніякого руху не було, от доки Путін вкотре не прийде до влади переможно. І як ви взагалі ставитеся до такої думки? І чи можна стверджувати, що відповідно українська влада йде на поступки таким чином? Тобто, знаєте, всі ж прекрасно все усвідомлюють. Знаєте, скажімо так, я навпаки вважаю, що, наприклад, мінські домовленості – це найбільше проукраїнський документ, який наразі є, якщо ми говоримо про врегулювання ситуації на Сході. Тобто наші політики дуже часто маніпулюють цим щодо мінських домовленостей, розраховуючи на те, що громадяни просто не знають або не читали їх, розраховуючи, що політики мають виступити такими, знаєте, джерелами довіри, а політики просто маніпулюють, інколи навіть самі не читаючи. І, до речі, зустрічав народних депутатів, які, наприклад, не знали про те, що мінські домовленості затверджені Радою безпеки ООН. Тобто парадокс, але народні наші обранці не знали цих речей. Чому я так кажу? Насправді, якщо говорити про можливості певного руху, мені здається, тут ми маємо розуміти, знаєте, мухи окремо, котлети окремо. Тобто, якщо говорити про питання миротворців, тут лід з креслу, тобто крига з кресла. Тобто ми можемо говорити про те, що тут є певний рух. Остання зустріч Волкера Суркова нам показала, що все ж таки певний рух по тому, як будуть працювати миротворці, який буде це масштаб їх роботи, коли, можливо, вони з'являться. Тут є певне питання прогресу. В чому немає точно питання прогресу, і навряд чи це буде до виборів Російської Федерації, до президентських виборів 18.03.2018 року. Це в питанні політичної частини Мінська. От якраз щодо цього є ключове питання. Тому що в питаннях миротворців, мені здається, в принципі, всі сторони вже, в принципі, погодили, що миротворці мають бути. Тепер питання в деталях. Так? Тобто, чи це будуть миротворці лише на початку, наскільки я розумію, Волкер і Сурко домовлялися, що вони будуть спершу на початку на лінії розмежування, і поступово вони будуть поширюватися вглиб території. А от якраз питання, як виконувати політичну частину Мінська. Тому що є приклади, до речі, наприклад, є така Республіка Кіпр,
цифра, яка входить в Європейський Союз, і у них теж є проблема так звана Турецька Республіка Північного Кіпру. Так? Тобто ще з 70-х років є оцей конфлікт, в тому числі з Туреччиною, між Кіпром. І на Турецьку Республіку Північного Кіпру теж ще в 70-х роках були введені миротворці Організації Об'єднаних Націй. Миротворці там знаходяться до цього часу. Політична частина не реалізована. Тобто, от знов таки, миротворці ми можемо вести, і я думаю, що тут є прогрес. Але як подальшому почати працювати над політичною частиною Мінську? Оце, мені здається, набагато більш складніша проблема. І я думаю, що якраз, до речі, прийняття цього закону, так, те, що Верховна Рада прийняла оцей закон про реінтеграцію, деокупацію, він навпаки якраз скоріше ускладнює цей процес, саме політичної частини Мінська. Тому що там є декілька формулювань, які розходяться з формулюваннями, які є в Мінських домовленостях. Наприклад, формулювання окупаційної адміністрації. В Мінських домовленостях йде питання про представників окремих районів Луганської і Донецької області. А це різні питання, тому що і в Мінських домовленостях прописано, що ми маємо з ними комунікувати, але навряд чи Київ буде комунікувати з представників окупаційних адміністрацій. Тобто ми розуміємо, що тут жодної комунікації, в принципі, вона не є можлива. А відтак виникає багато питань, як ми зможемо виконати політичну частину. Що можна сказати про подальше, я не знаю, впровадження, тому що, знову ж таки, всі говорять зараз про закон про нацбезпеку, власне, чого можна чекати? Ну, знову ж таки, нам розповіли, пояснили точніше, що, людоньки, заспокойтесь, цей закон, він є політичним і так далі, тобто не відчуєте ніяких змін, але от ще має бути законопроект, який почне там щось колись вирішувати, принаймні в перспективі. Ви чогось чекаєте від цього законопроекту? Скажімо так, я взагалі дуже з великим обережністю відношусь до будь-яких законопроєктів, які ми зараз, особливо в передвиборчий рік, бачимо, які пов'язані в тому числі з посиленням наших силових органів. Да? Чому? Тому що, мені здається, багато в чому, тим паче передвиборчий рік, це виглядає як спроба окремих представників влади просто посилити контроль над суспільством. Тому я б навпаки з боку влади все ж таки скоріше взяв би такий мораторій зараз на будь-які законопроекти, які можуть змінити отой якийсь такий дуже хиткий баланс, який у нас зараз є між безпекою і свободою. Тому що ми розуміємо, що можна отримати безпеку, але взагалі втратити свободу. Я не думаю, що для нас, як для країни, це посилило нашу країну. Навпаки. Ми дещо так торкнулися теми Суркова і зустрічі з Волкером. І є в нас ще така дієва особа Юлія Володимирівна Тимошенко, яка полетіла в США на сніданок, зустрілася з Волкером. Він її в чомусь поінформував. Дуже от цікава інформація в неї на сайті «Батьківщина». Відповідно, і там от прямим текстом сказано, що Волкер поінформував про результати зустрічі з от Юлією Володимирівну. Чому саме Юлію Володимирівну? Чому поінформував? Чи буде він її інформувати надалі? Нічого не відомо. Але все ж таки, принаймні, якісь у вас думки є з цього приводу, хочеться їх почути. Взагалі, ми маємо просто ще розуміти нюанс. Звісно, сайт «Батьківщини» це буде подавати, як Волкер проінформував, нібито він відзвітував перед Юлією Володимирівною. Він це так вже і зробив, я хочу сказати. Але насправді ми просто розуміємо, що просто це був обмін думками. Тобто Волкер, пригадайте, коли він був в Києві, він зустрічався тут з дуже-дуже різними політиками. Так? Тобто і з президентом він зустрічався, і з представниками опозиційних сил. Знов-таки, те, що Юлія Тимошенко перебувала в Штатах, це дозволило з нею зустрітись там і теж обмінятися думками. Хоча, я думаю, на Банковій дуже, знаєте, з великим ревнощем за цим слідкують, тому що в передвиборчий рік це нагадує ситуацію, що все-таки Юлія Тимошенко намагається зробити такий канал комунікації з американцями поза Банковою. А Банкова до цих питань дуже великою ревністю відноситься, тим паче, що попереду ще є молотовний сніданок, де Юлія Володимирівна, можливо, їй вдасться сфотографуватися з Трампом. А не забуваємо, що в Давосі Петру Олексійовичу не вдалося сфотографуватися з Трампом. І, звісно, це теж викликає, знаєте, певну таку ревнощі. Ревнощі з точки зору того, що от Юлія Володимирівна зараз, знається, ближче до тіла американського президента. Ви вбачаєте у цих подіях, зокрема в цьому польоті і участі в молитовному сніданку в США, Юлії Володимирівни як такий, це передвиборча кампанія така серйозна, тому що вона в нас вічно друга завжди була і, дай Бог, буде, принаймні,
про це говорять там політологи і ті, хто проводять опитування. Тим не менш, от як ви дивитесь на цю ситуацію? Тобто це просто така от промокампанія, напевно, так? Чи Частково так. В першу чергу це промокампанія з розрахунком на внутрішнього споживача тут, тобто на громадян України тут. Показати, що є певна альтернатива, в тому числі взаємодії з нашими міжнародними партнерами, альтернатива тих речей, які робить президент, які робить діючий уряд. З одного боку. Але з іншого боку, ми розуміємо, що Юлія Тимошенко намагається нащупати, знаєте, такі своєрідні канали зв'язків, які в Вашингтоні вона зможе використати. Тобто вона намагається довести, в тому числі адміністрації Трампа, що в виборах 2019 року є не лише кандидат президента, тобто діючий президент, а є інші кандидати. І, до речі, ми маємо розуміти, що на Заході, до речі, останнім часом ще частіше так думають, що не потрібно ставити на діючу команду. Тобто потрібно оголосити своєрідний кастинг кандидатів. Тобто це може бути опозиційний кандидат, це може бути антикорупційні кандидати. І взагалі, чому, наприклад, активізувалось питання навіть того ж антикорупційного суду, це якраз пов'язано з тим, що Захід багато в чому розглядає антикорупційний суд є такий, знаєте, своєрідний селектор під вибори 2019 року, який би почав певні процеси. З одного боку. З іншого боку, молотовний сніданок сам по собі є достатньо цікавим заходом, тому що він багато в чому прив'язаний до питання релігії. Так? І я думаю, що Юлія Тимошенко в даному випадку, вона, знову таки, буде там намагатися побачити Трампа, але не слід забувати, що там будуть лунати питання і інші, пов'язані з Україною. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що нещодавно був у нас такий скандал з Десятинним монастирем Української православної церкви, і там виявилось таке, що в цьому монастирі були американські громадяни, тобто вони постійно перебували там, і вони написали листа, до речі, і Трампу, і послу Сполучених Америки, який є в Києві. Тому я не виключаю, що, можливо, в цьому молотовому сніданку також буде обговорюватися питання ситуації з релігійними правами, які у нас є зараз в країні. Тобто, і, можливо, Юлія Тимошенко буде намагатися там теж показати, що вона є захисницею, в тому числі таких прав, на відміну від діючої влади, яка, наприклад, може цього не допрацьовує в цих питаннях. Пане Олексію, я взагалі не планувала обговорювати цю тему, але якщо ми так уже її торкнулися, зокрема тієї ситуації, яка склалася з Десятинною церквою в Києві, я нагадаю нашим глядачам, там відбувався мітинг, тому що стверджують, що Московський патріархат збудував незаконно цю капличку, відповідну церкву, і там наразі проводить служби і вимагають, аби, власне, знесли цю капличку чи якось її позбулися. Зараз про цю проблему ми ще поговоримо. Мені підказують наш випусковий редактор, що нас на зв'язку є народний депутат Віктор Кривенко, і поговорити ми хочемо про те, що вийшли зі складу парламентської фракції «Блок Петра Порошенка» народні депутати Віктор Кривенко та Павло Кишкар. Пане Вікторе, доброго ранку. Чуєте нас? Алло? Можливо, я одна не чую, але тим не менш, не чути нам пана Віктора. Будемо намагатися додзвонитися і обговорити ситуацію, яка склалася, чому, власне, так відбулося. Але продовжу питання стосовно цього скандалу. От ви кажете те, що релігійне питання, і знову ж таки про цих людей, американців, які там перебували, знову ж таки, не намагаюся все перевести в русло зради. Тим не менш, досить цікаво це все виглядає. Нібито, чи не вважаєте, що це ніби підлаштовано, але або потім взагалі вигадана така і легенда, чи це просто вже такі чутки, плітки? Дивіться, щодо питання цього Десятинного монастиря, тут, звісно, є декілька таких нюансів. По-перше, якщо почути з боку представників самого Десятинного монастиря, вони говорять, що вони отримали всі дозволи на його розміщення і навіть нібито вигравали через суд. Пане Олексію, зараз поставимо кому і продовжимо згодом. Пане Вікторе, доброго ранку. Доброго ранку вам і всім нашим глядачам і слухачам. Я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Власне, зараз обговорюємо новину про те, що ви та Павло Кишкар вийшли зі складу парламентської фракції «Блок Петра Порошенка». Прокоментуйте, будь ласка, чому так вирішили, чому це сталося? В парламенті всі знають, що це станеться. У 2016 році я і Павло стали членами Народного руху, найстарішої партії України. Якраз в той момент був перехідний період між Яценюком і Гройсманом, був ризик розпуску парламенту. У 2016 році це означало однозначне скасування санкцій і як наслідок сухопутний коридор на Крим, тому що фактично санкції основне, що стримує Путіна від агресії. Зараз загроза дострокових виборів пройшла,
Тобто, хоча так і не прийнято закону про вибори за відкритими списками, заборону політичної реклами, тоді в 2016 році і міжнародні партнери, посольства країн, і всі агітували Україну, що якщо тільки ви розпустите парламент, то ми не зможемо отримати санкції. Саме тому Народний Рух України прийняв таке рішення, щоб не допустити дострокових виборів саме в 2016 році. Тому що ми бачили рейтинги політичних сил, якою була Верховна Рада, тоді і опозиційний блок, і решта, і ключове, що було чітке в світі ставлення до скасування санкцій, бо російська пропаганда тоді вкладала мільярди і зараз продовжує, але зараз цей ризик набагато зменшився, тому що Путін втрутився в вибори в Штатах, вибори у Франції. Але ми одразу наголосили, коли вступали, що технічне членство, що ми як голосували на свій розсуд, так і будемо голосувати. Як критикували Липецьку фабрику, так і будемо критикувати. І це робили. Відставку Гонтаревої вимагали, не голосували за пенсійну реформу, за закони проти НАБУ. Пам'ятаєте, коли там хотіли Кишенькового, а вони треба призначити, не голосували за декларації громадським активістам і ще багато законів. Тобто ми підтримали всі вимоги і по антикорупційному суду, і по недоторканності, і по всім речам, які на сьогодні потрібні для України. І коли вже ризик дострокових виборів, можливості їх пройшов, то Народному Руху України немає сенсу терпітися репутаційні втрати, які дає знаходження поряд з владою, яка продовжує Роттердам Плюс, яка продовжує цю вакханалію по тарифам, яка взагалі не займається, хоча прем'єр-міністр обіцяв виконувати коаліційну угоду, створювати стимули для бізнесу, для нових робочих місць, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство. Цього нічого не робиться. Тому в цій частині ми таке рішення прийняли ще у вересні. Але тоді почався прорив кордону, який рухівці не підтримали. І фактично ми підтримали ті вимоги, які виходили люди на вулиці. І закон про імпічмент, і інші вимоги. Але не хотіли, щоб рух сприймали як партію, яка підтримує прориви кордону. І вже в грудні, коли це стало всім зрозуміло, ми написали заяви, оголосили їх з трибуни, але тільки вчора спікер Верховної Ради, пан Парубій, вже офіційно зачитав, тепер ми можемо вже офіційно вважатися позафракційними, хоча такими і були до цього. Тобто, пане Вікторе, я хочу уточнити все ж таки, чому ця затримка сталася? Тому що причини, які ви називаєте виходу із фракції, вони достатньо давно відомі, і ви говорите, що рішення прийняли ще у вересні, а от вийшли тільки вчора. Ми не хотіли асоціюватися з перегородженням вулиці під Верховною Радою. Ми не хотіли асоціюватися, і рухівці, переважна більшість рухівців не підтримала прориву кордону, який стався там 10 вересня. Хоча після 28-ї річниці Народного Руху у нас був центральний провід у вересні місяці, і ми там нашим активом обговорювали і приймали рішення, що все. Ми свою функцію виконали. В 2016 році ми не допустили розпуску Верховної Ради, тому що це привело до втрати всіх наших міжнародних партнерів. Тому що і так надпотужне лобі в кожній країні, яке хоче відновлення зв'язків з Росією, яке рясно фінансується, яке говорить, що погляньте на цих українців. Нічого не виходить, вони постійно сваряться. Обрали Верховну Раду в 2014 році, вона навіть не пропрацювала 1,5 роки, вже в 2016-му навесні її розпустили. Тому ми саме і не виходили восени, хоча ви бачили ці наші голосування, вони були абсолютно незалежні і на користь українському народу, і згідно рішення Народного Руху України. Я вас зрозуміла. Пане Олексію, ви маєте запитання. Зараз, пане Вікторе, у нас зараз в студії гість політолог Олексій Якубін. Він має запитання, якщо є можливість, задайте відповідь. Будь ласка, дуже дякую, доброго ранку. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо ви вже вийшли, так, і пан Кишкар вийшов, то все ж таки, скільки голосів, на вашу думку, зараз є в коаліції? Тобто, чи є у нас 226 голосів? Може, у мене немає чіткої інформації. Дуже слушне запитання, пане Олексію. Те, що більшості немає у двох фракцій, тут все зрозуміло. По коаліції треба запитуватися у пана Парубія, скільки людей написало заяву про вихід саме з коаліції. І ми так само оголосили нашим партнерам по парламенту, що якщо не буде проголосований закон про вибори за відкритими списками, тому що якщо ми не вб'ємо мажоритарну систему, в Україні нічого не зміниться. В 2014 році обралося декілька десятків порядних мажоритарних депутатів, які працюють на окрузі. Але загалом це хибна система, і всі обіцяли пропорційну систему з відкритими списками. Якщо не приберемо політичну рекламу з телебачення, то ми вийдемо із коаліції.
Я дуже вам Зараз ми дякую за вимагаємо виконання відповіді. від уряду коаліційної угоди, яку він, на жаль, не виконує. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Кривенко, народний депутат України, був з нами на зв'язку і, власне, пояснив, розповів про те, чому вийшли зі складу два народні депутати із фракції «Блок Петра Порошенка». Я зазначу, що у фракції зараз залишилося 136 депутатів наразі. Ну, насправді... Але ключове питання, чи є 226 голосів в коаліції, тому що от навіть з тими двома депутатами ми бачили, що Андрій Парубій намагався затягувати час оголошення їх вихід з фракції, і в цьому числі це якраз пов'язано з тим, що питання кількості голосів коаліції, воно, знаєте, перетворюється на головну державну таємницю. Скільки ж там у нас є депутатів? Тому що якщо немає 226 голосів, то ми можемо говорити про те, що коаліції немає. Як ви взагалі вважаєте і ваше бачення цієї ситуації? Ну, тому що, знову ж таки, дуже вже часто закидають фракції блоку Петра Порошенка, що не подобається політика партії, не подобається поведінка там і рішення, які приймаються. Знову ж таки, про що це свідчить? Це все ж таки оця передвиборча біганина починається, коли кожен починає намагатися перетягнути ковдру на себе, чи це дійсно от ідеологія не співпадає? Я думаю, що тут співпадає декілька речей. По-перше, ми бачимо, що Петро Олексійович вступив в конфлікт з деякими олігархами, які до того його підтримували. І ці олігархи теж заводили своїх людей в парламент за різними списками. В тому числі з списками тієї ж «Самопомочі», наприклад, і в тому числі з списком блоку Петра Порошенка. І тому, якщо частина депутатів зараз виходить, це якраз пов'язано з тим, що от відбувся оцей злам, або конфлікт, наприклад, з тим ж Ігорем Коломойським, і частина депутатів, орієнтовані на нього, вони почали вже інакше реагувати на партію президента або виходити навпаки з неї, з одного боку. З іншого боку, справді депутати шукають, які риба, де глибше. Тобто вони дивляться рейтинги, а рейтинги навіть у блоку Петра Порошенка, ну давайте чесно говорити, не дуже добрі. Вони скоріше такого негативної динаміку показують. Відповідно, депутати думають, що ну навіщо мені бути на кораблі, який тоне? Тобто краще вже шукати якусь іншу долю де-інде, аніж залишатися. А з іншого боку, є частина депутатів, особливо які були обрані по списку, ну, так звані наші єврооптимісти, то вони, наприклад, теж дуже цікаве питання, вони дуже часто критикують президента, критикують політику або в частині питань, але при цьому вони не виходять з фракції. Чому? Тому що вони розуміють, що вони втратять в такому разі мандат. Тобто, і відповідно вони залишаються у фракції, але при цьому залишаються такі якісь частково внутрішні фронті по відношенню до керівництва фракції і до президента. Дещо ми так відійшли від теми, яку ми почали обговорювати. Я зараз вам дам слово продовжити і прошу вибачення в наших глядачів, що так розірвано ми спілкуємося, але, на жаль, під наших депутатів вимушені підлаштовуватися завжди, так, і в студії, і в країні. Тому, будь ласка, давайте продовжимо тему про Десятинну церкву. Так, щодо Десятинного монастиря, тут знов-таки питання контроверсійне. Я поясню чому. Тому що, з одного боку, представники Десятинного монастиря, вони говорять, що вони мають всі дозволи на те, щоб він там знаходився. Вони більш того вигравали в суді, і більш того, навіть після 15-го року вони навіть отримали підтвердження, що вони можуть там знаходитись. Знов таки, я думаю, що ця ситуація з Десятинним монастирем, вона скоріше пов'язана з більш ширшою ситуацією, пов'язана з тим, що частина влади хоче посилити контроль, в принципі, над релігійним життям і контроль над Українською православною церквою. Тому що це ж не перший випадок. Згадайте, до цього була спроба блокування Лаври. Так, ситуація була. До того була спроба розкрутити ситуацію з Запоріжжям, з хлопчиком. Теж вона дуже сильно розійшлась в медіа. Тобто це не просто так оці речі з'являються. Тобто є спроба, така, наскільки я розумію, цілеспрямована кампанія, пов'язана з тим, щоб посилити контроль з провладних груп над Українською православною церквою, в тому числі перед виборами 2019 року. Тому що є розуміння, що Українська православна церква, вона може виступити з боку влади, як дехто вважає у владі, такою машиною для голосування, для просування рейтингу. Тим паче, що Українська православна церква Київського патріархату, це, до речі, не секрет, почала вже загравати з Юлією Тимошенко. І я так розумію, що у владі почали вважати, що треба собі тут якимось чином отримати з УПЦ вплив, тому що Тимошенко намагається з того боку отримати свій вплив.
Все більше розмов, і принаймні я бачу такі коментарі у соціальних мережах. Люди пишуть, що вже починає скидатися на те, що Україна бере такий вектор розвитку, як в Російській Федерації, коли там церква – це такий серйозний, впливовий орган влади. І це насправді не дуже хороша Це небезпечна перспектива. ситуація, і більш того, це суперечить діючій Конституції. У нас є 35 стаття, яка чітко говорить, що в Україні держава відділена від церкви. Тобто ця річ, ніхто її не зміняв, вона закріплена. Ну, до цього нам не звикати, у нас дуже багато що суперечить Конституцію, і ми чудово живемо собі далі. Зокрема, от сьогоднішній день у Верховній Раді, там нібито збираються про щось голосувати, і, зокрема, це має бути законопроект 7315, дуже сильно люблю ці цифри, але його суть полягає в тому, що НАЗК зараз відтепер має перевіряти усі декларації, відповідно, провадження щодо незаконного збагачення того чи іншої, тієї чи іншої особи можна відкривати виключно, якщо це, ну, грубо кажучи, якщо це дозволила НАЗК. Можна, звичайно, зачитати всю назву закону, але це не допоможе його зрозуміти. От ваше ставлення, власне, до цього, і як ви вважаєте, про що йдеться насправді? Ну, йдеться насправді про ситуацію, яку вже стало достатньо зрозуміло, що Національне агентство протидії корупції, воно насправді робить все, щоб завалити ситуацію з перевіркою електронних декларацій і завалити ситуацію з тим, щоб люди, які показали у своїх деклараціях суперстатки, так, щоб ці люди понесли якусь відповідальність. А знов таки, чому так? Тому що Національне агентство протидії корупції, ми бачимо, воно знаходиться в конкуренції, в боротьбі з тим же НАБУ. І ситуація полягала ось в чому, що от після проведення електронного декларування, а Національне агентство протидії корупції дуже часто не відкривало справи, але справи відкривало Національне агентство, Національне антикорупційне бюро. І наскільки я розумію, НАЗК тепер намагається собі монопольно закрити оце питання, що тільки воно буде мати можливість відкривати справи за перевіркою електронних декларацій, щоб не дозволити іншим антикорупційним органам робити такі речі, да? Тобто, щоб не створити для себе конкуренції. Знов таки, це в черговий раз нам показник того, що у нас, на жаль, серед антикорупційних органів є скоріше ситуація поборювання один з одним, замість того, щоб боротися з тією метою, яку вони були створені, боротися з корупцією, власне кажучи, як корупцію серед чиновників, так і, наприклад, тієї ж корпоративної корупції. Хочу встигнути ще поговорити про кадрові питання, тому що, як не дивно, здавалося, що перший тиждень насправді будуть підніматися ці питання. Зокрема, це, безумовно, хто які крісла займе у ЦВК, але, тим не менше, ну, принаймні зараз так анонсують, що це буде вже наступний тиждень. І, от, зокрема, зараз йдуть баталії стосовно того, що неврівноважені позиції по представникам від партій. І от Ірина Луценко заявляє про те, що зараз знаходяться ці кандидатури, які подав президент на перевірці, чи де там вони знаходяться. І також обговорюється... Антикорупційна перевірка там у них відбувається. Так, і обговорюється питання долучення до цього списку кандидата від опозиційного блоку. Тут ваші прогнози і ваші думки. Взагалі це достатньо скандальна ситуація. У нас виникла з цим списком Центральної виборчої комісії, тому що коли з'явилася лише перша інформація про нього, ми взагалі в ньому не побачили представників ні Батьківщини, ні опозиційного блоку. Я думаю, що це було зроблено навмисне, тобто влада хотіла викинути представників, скажімо так, реальних опозиційних партій з списку Центральної виборчої комісії. До речі, що парадокс, що навіть при Януковичі таких речей не було. Тобто там опозиційні сили інколи навіть отримали більшість Центральної виборчої комісії, щоб показати, що вона є такою прозорою. В даному випадку склалася достатньо скандальна ситуація, і влада на неї вирішила відреагувати, і ми чуємо тепер заяви про те, що ми побачили, що там є кандидат від Батьківщини з'явився, так, і, скоріше за все, буде ще один кандидат від опозиційного блоку. Але тут ключове питання полягає в тому, що, знов таки, ці кандидати, вони мають бути прив'язані до розміру фракцій. Опозиційний блок наразі це третя за розміром фракція в парламенті, тому він, як мінімум, має отримати двох кандидатів, як мінімум, а можливо й трьох. Тому що зараз складається така ситуація, що блок Петра Порошенка і Народний фронт насправді намагаються між собою поділити список Центральної виборчої комісії. Тому що блок Петра Порошенка подав близько 6 кандидатів з ним пов'язаних, а Народний фронт 5 кандидатів. Ну, тобто, якщо додати, то це виходить 11, да? Ну, тобто, дуже така небезпечна цифра, да? Цифра повного контролю. Знов таки, ми тут ще маємо розуміти ще один нюанс, пов'язаний з тим, що за кожного
члени Центральної виборчої комісії мають голосувати окремо. Взагалі там є 13 вакантних місць. Тобто зараз є 14 кандидатур. І ключове питання, чи вдасться тут проголосувати навіть за внесених тепер, наприклад, тих же представників опозиційних сил. Я думаю, що з високою ймовірністю може так статися, що вони просто не пройдуть, тому що або той же блок Петра Порошенка, або Народний фронт просто за них не проголосує. Тому я не виключаю, що, можливо, в подальшому ще стане питання, що частина опозиційних сил взагалі заблокує в такому разі питання вибору представників Центральної виборчої комісії, тому що будуть говорити, що влада навмисно завалить їх кандидатури в залі Ради. А це, до речі, є достатньо реалістичний сценарій, що якраз пройдуть представники влади, а представники опозиційних сил вони просто не пройдуть через процедуру голосування. Пане Олексію, ну все ж таки, от поясніть мені, я цього абсолютно не розумію. Чому? І я впевнена, що Петро Порошенко усвідомлює, що один представник від Батьківщини і опозиційного блоку ніяк не вплине на картину. Якщо знову ж таки говорити там про Конституцію, про верховенство права, то в принципі не мають ніхто впливати на цих людей у ЦВК, але чомусь ми всі розуміємо, що напевно вплив є. І при більшості кандидатів саме від ББП, чому не можна дати можливості цим кандидатам бути у списках і таким чином не наражатися на оці розмови і вкотре не засвідчувати того, що ти просто узурпуєш таким чином все довкола? Я тут бачу дві причини ключові. Перше – це індекс страху. Є спроба все ж таки контролювати, знаєте, навіть перестраховуватись, щоб мати настільки велику більшість Центральної виборчої комісії, що під вибори контролювати все. А друге – це питання того, що, наскільки я розумію, на Банковій хочуть, щоб опозиційний блок і Батьківщина прийшли і почали прохати і торгуватися за своїх членів, які вони і так мають отримувати. Тобто, щоб поставити їх, знаєте, в такі складні умови, що добре, ми тут вам дозволимо мати по одному члену, але ви маєте зробити, і далі буде перелік того, що ці політичні сили мають зробити. Ще одне кадрове питання, і настільки часто ми про це говоримо, мені здається, що ми вже зробили таку серйозну піар-кампанію для пана Смолія, який зараз виконує обов'язки голови Національного банку України. Також дуже незрозуміла ситуація, тому що всім давно відомо, що Гонтарева фактично пішла з посади. 9 місяців вона у відпустці. Вона у відпустці, вона собі відпочиває, там ходить, фотографується біля НБУ і десь раптом спіймав журналіст, розпитав про все. Все добре, але ви розглядаєте, може, вірогідність взагалі того, що буде обраний не Смолій на цю посаду? Наразі ні. Чому? Тому що президент вніс лише одну кандидатуру. Тому я думаю, що поки що ключова кандидатура – це Яков Смолій. Інша справа, чи зможуть блок Петра Порошенка і Народний фронт плюс якісь інші фракції домовитися щодо обрання його кандидатури. Тому що до цього ми бачили, що блок Петра Порошенка і Народний фронт не могли домовитися саме по кадрових питаннях. Тому що той же Народний фронт вимагав для себе додаткові преференції. З тою інформацією, про яку я знаю, Народний фронт хотів отримати дві посади за голову Національного банку. Посаду першого заступника і посаду заступника голови Національного банку щодо валютних питань. Чи надасть ці посади блок Петра Порошенка, це відкрите питання. Да? Але з іншого боку, без голосів Народного фронту блок Петра Порошенка не зможе призначити Якова Смолія. З іншого боку, чому, наприклад, це питання деякою мірою відкладається? Це пов'язано з тим, що ми бачимо, що Міжнародний валютний фонд без питання вирішення антикорупційного суду не збирається поки що насилати в Україні свою місію. А відтак питання обрання голови Національного банку може справді бути просто відкладене. Тому що голова Національного банку потрібен тоді, коли буде розуміння, що буде у нас в подальшому з Міжнародним валютним фондом. Тому що, я просто нагадаю, що 3 людини в країні підписує меморандум з Міжнародним валютним фондом. Це президент, прем'єр-міністр і голова Національного банку. Тобто голова Національного банку має бути повноцінним, він не має бути виконуючим обов'язки. Відповідно, якщо зараз немає ясності з майбутньою місією Міжнародного валютного фонду в Україні, з майбутнім траншем, то відтак влада може не поспішати з обранням голови Національного банку. І може так статися, що Валерія Гонтарева ще далі буде у відпустці, а Яков Смолій буде виконуючий обов'язки.
Ну, насправді, дуже багато хто говорить про цю певну формальність того, що насправді, ну, там немає різниці між обов'язками, в переліку обов'язків того, хто виконує обов'язки і хто голова, насправді. Але, знову ж таки, насправді, про це так, говорить так. Крістін Лагард, про те, Так, що так, потрібен вам так. голова Нацбанку. І президент, знову таки, згадайте, президент вніс кандидатуру Якова Смолія якраз перед своїм візитом в Давос, там, де він зустрічався з Крістін Лагард. Тобто він хотів приїхати і зустрічатися з нею, вже говорячи, бачите, я вніс кандидатуру голови Національного банку. Але насправді є різниця між виконуючим обов'язки і людиною, яка виконує обов'язки без ВО. Дивіться, виконуючий обов'язки людина може бути лише 3 місяці. А наразі Валерія Гонтарева перебуває у відпустці вже 9 місяців. Ну, тобто, треба це питання якимось чином вирішувати. Ну, не може бути виконуючий обов'язки 9 місяців, тому що багато питань, які він підписує, можна поставити під знак питання, да, щодо легітимності. Чи може виконуючий обов'язки підписувати там надважливі речі, які, виходить, він нібито і не несе зовсім відповідальності? Ну, це черговий випадок, коли верховенство права програло безжалісній українській логіці і діям. Я дуже вам дякую за розмову. Розбиралися з політикою, ми з політологом Олексієм Якобіним. Ми зараз робимо перерву, після чого інформаційний випуск «Заман», де Софія Абляєва розповість про останні новини. І ми повернемося в студію. Буде цікаво. Дочекайтеся.